Привіт, друзі! Уже майже літо, подивіться, яка красота. Уже садки поцвітали, вже там ядки понав'язувалися. Ай, все буде хорошо. Так, і про коп можна забутися поки. Або як забутися, отдохнуть поки від нього. І сьогодні в мене така штукенція. Така стара радянська пряга. Стан, коротше, не дуже такий вбитенький. І сьогодні я її буду так люто чистити. Попробую такий спосіб один. Не знаю, така штукенця, не жалко її. Можна попробувати. Візьму болгарочку, візьму таку насадку. Щітку таку, не сильно жорстку, але щоб і нормально було. Ну і, звісно ж, окуляри. Куди ж без захисту. В общем, дивіться. А, кстати, ще треба вухо захистити. Нема має спеціальних наушників. Я думаю, обичні вакуумки, оці, що музику слухати, хорошо з цим справляються. Так що, дивимося, що з цього какаліка, зблизька, супер-пупер така грязна, багато окислів і тому подобного. Тут таке не дуже, я даже не понял. По-моєму, даже без металоискателя на городі я знайшов таку штукенцію. Ну, загалом, що з цього получиться. Ось болгарочка із щіткою. От такенька упаковочка. 50 гривень, які стоїть. В прошлому году, похоже, по-моєму, за 30 брав. Ну, дорожає все. Якась простенька така китайська штукенція. Набрав, гарненько крутиться. Головне, що на болгарці не вистачає оборотів, щоб оця проволока повилітала. Ну, в принципі, я щіткою довольний, на год з головою вистачає. Скільки на ходок не чистив, ну, те потім покажу. Зараз оцю грязнесеньку штукенцію почищу. Єсть наушники вуха, очечі, і, я думаю, можна трошки попрацювати. Зараз якось так, щоб видно було, зроблю все. Ну, я ну трошечки сюди предупреждаю. Зараз буде голосно. Ну, результат невеличкий є. Звісно, глибокі окисли, що треба, мабуть, кислотою буде якось сюди лити. Ну, тим не менше, спеціально, не знаю, видно. Спеціально вам покажу. Метал, я цю штукенцію вбираю всяку погану, а метал чистенький остається. Ну що, поїхали далі. Так, ну що я хочу сказати? Тут такий вже метал, що втрачати нема чого. Ай, корозія тут його побила так, що окисли всякі. Ну, тим більше, бачите, щіточка як акуратненько верхушечку знімає, метал не трогає. А тільки ці всі окисли. Зараз я ще кислотою з ліганця оброблю її. Ну, щоб оце вже повиїдало. І буде красота. Зараз покажу. Опа, акумуляторна кислота.
Зараз аккуратненько. Конечно, без перчаток, но... Ну-ну-ну. Якщо ранок немає на тілі, то пофіг. Все повинно чітенько пройти. Хоп. От кислоти колір помінявся зразу. Опа-опа. Якось так. Ще трошечки. Всігда, всігда треба захищати руки. Це я, звісно, з дуру таке роблю. Ну, вже раз така гульня. З цієї сторони теж трошки кислоти. З цієї сторони гарнесенько так. Так, щось таке виходить. Оставлю на пару минут його. Так, і бігом руки мить водою, а лучше содою. Так само цю штукенцію потім помить водою і содою. Я думаю, в школі хімію всі вчили. Так уже руки починають щіпати, значить, треба бігом бігти мить. Так, ну що, трошки время пройшло, зараз попробую чергикнути, що получиться, не знаю. Так, от таке получилося. Зараз близько покажу краще. Як супер бюджетний варіант на швидку руку, я думаю, ідеально підходить. Зараз покажу, що получилося зблизька. А вийшла таке на вбита пряга була. Така і вбита і осталася, тільки трошечки почистилася. Тут теж попробував, але не кругом можна достати. Неудобно навіть цією болгаркою. Вона туди-сюди не достає, мілкі оці-ці. Це треба спеціальним гравером чимось таким робити. Ну, ми сьогодні добивалися не красоти. Ми сьогодні, у нас експеримент був, чи така штукенція. Штукенція підходить для чистки такої латуні. Чи що, він такий, якийсь сплав, бронза, непонятне. Ну, загалом, я думаю, справилася. Метал не виїдає, це вже воно було до того. Це ці всякі окисли його таке поробили з ним. А верхушку красиво воно його здирає. Я думаю, для експерименту то нормально вийшло. Можна брати і пробувати. Але тільки таке щось недороге. Така пряга навіть ідеальна. Стоїть там гривень 5-10 ціле. Ну, а тим більше така поганесенька. Ну, в общем, не знаю. Понравилось вам, не забудьте там внизу трошки лайкнути. А ще краще підписатися, буду всякі такі експерименти чистити, пробувати і результати обов'язково вам показувати. Ну, і ще саме головне, не забуваємо про захист, окуляри. І, якщо хочете щось попробувати, якийсь метод, якийсь недорогий і вбитий, треба знахідку брати
і на ньому експериментувати. Якось так.